вечора. Я Наталія Полк-Костюкович. Вже довгий час живу далеко від батьків. І тепер маю таке почуття смутку, що не можу спокійно поїхати до батьків. Не завжди можу виказувати свої почуття до їх, тому що не хочу їх тривожити так само. Але ведаю, що їм неабиякий мій лос, і вірш, який я зачитаю, вірш Ніни Мацяш, присвячаю всім батькам, для яких неабиякий лос їх діти, і усім дітям, які тривожаться за своїх батьків. Ніна Мацяш, батько. Тата родний не треба. Як городно сощеплені пальці, як безсильно упали на муки дошки стола. Не подбегши к тобі і очима в очей запитатися, що за скрука нездольна на терпливые плечи лягла. Не подбегши к тобі і обвить твою шею руками, притулиться до груди и голову кропотливо твою. За секунду. Не быть тяжкие камень за каменем. За секунду. А я нерухомо стою. Не подбегши к тебе, вынимал нас такой заведенки. Ты меня приучил быть скупой, хочется услышать. Осторожно выношу спокою, приписываю дерзкость. Как ничем не окрасить дым подверженных горьких твоих.